Фузаріоза викликають гриби роду Фузаріум. З досвіду вам скажу одне, що є недобросовісні колеги, які кажуть, що ти можеш обійтися без цієї обробки. Але, маючи досвід по всій Україні, хочу сказати одне. Так, ви можете обійтися в деякі роки, і дуже посушливі, на півдні України без цієї обробки. І вам, і у вас в цьому році такі опади, як вони відбулися зараз. Тобто в нас з квітня місяця по даний час випало там в межах 220 вже міліметрів. Третій обробіток, або Т3, я його ще називаю, це один із найважливіших обробітків в системі захисту пшениці. Тому що наче пшениця вже є, наче вже ми бачимо травостой, але ми з вами ще не впевнені, що, чи буде результат. А ті, хто думають, що вони вже, як кажуть, мають результат, бо є колос, вже питань немає, то його можуть очікувати дуже великі несподіванки. З свого прикрого досвіду я вам можу розказати одне, що в 2014 році у моїй компанії, де я був в холдингу на керівних посадах, через погодні умови, через дощі, через економію на фунгіцидах саме низових агрономів, директорів, які хотіли поліпшити фінансові показники EBITDA, ми мали там більше 35 тисяч тонн фузаріозу більше одиниці. Фузаріоз більше одиниці – це не кондиційне зерно. Ви його не продасте по нормальній ціні, тому що немає якості. Це були величезні проблеми, були на межі звільнення головний агроном, який відповідав майже за 100 тисяч гектарів цього холдингу. І, тобто, через фузаріоз вона була якісна по кликовині, вона була якісна по класності, але кількість фузаріоза було більше одиниці, що в свою чергу робило її некласною пшеницею. Це є величезна проблема для любого бізнесу, коли майже вже готовий врожай, ти не можеш. Що спонукає збільшення відсотку зараження фузаріозом? Є різні дані, і взагалі основні причини виникнення фузаріозу колоса – це є поганий попередник, а мається на увазі, що це пшениця була, яка посіяна по пшениці або по ячменю. Потім пшениця, яка розміщена по кукурудзі, пшениця, яка розміщена по полям, на яких вносився органічні речовини, тобто навоз з соломою, яка була заспорена цими спорами фузарія. Це невелика дистанція пшеничних полів від кукурузних полів, які є розносчиками цієї інфекції. Це є мінімальний або любий обробіток ґрунту, на якому залишаються пожнені рештки соломи, яка в свою чергу заспорена цими спорами. По внесенню системи захисту рослин. Є три діючі речовини в світі, які, в принципі, ефективні проти фузаріозу. Але жоден фунгіцид не тримає на 100%. Це протіконазол, тебоконазол і метконазол. Протіконазол і метконазол – це сильніший фунгіцид. Вони краще діють проти гриба фузаріо. Тебоконазол трохи гірше працює, ніж фунгіцид. Але моя рекомендація така. Якщо ви, наприклад, знаходитеся на лівобережній Україні, то використовуйте тебоконазол. Це, в принципі, достатньо. Якщо ви починаєте обробляти по задексу десь 60-63 стадія, тобто це початок цвітіння, то, в принципі, у вас питань не було. Навіть є дослідження, що на 5-7 днів, якщо ви будете пізніше обробляти пшеницю, це все буде сприяти зменшенню фузаріоза колоса. Якщо ви працюєте на правобережній Україні, за Дніпром, в центральній Україні, я, на мій погляд, це протіконазол або метконазол – класне рішення. В цій зоні, в центральній Україні, завжди більше випадає опадів, чим у східній, на лівобережжі, як правило. Є окремі роки там посушливі, але в основному центральна Україна була забезпечена ліпше, ніж лівобережна Україна. Ви використовуєте протіконазол або метконазол. Якщо ви працюєте на правобережній Україні, ближче туди Хмельницька, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівщина, Волинь, то, на мій погляд, необхідно використовувати суміші цих діючих речовин. Там метконазол, протіконазол або
протиконазол, метконазол. Не економте на внесенні повної норми фуницидів. Так, це дороге задоволення, тобто зараз затрати на тибуконазол саме простий буде там від 200 гривень, напевно, на гектар. І до, якщо ви будете користуватися чисто оригінальними препаратами, метконазолом або протиконазолом, це буде вам ну, значно дорожче, це буде 500, може бути 800 гривень на гектар. В залежності від норми і вашої композиції.